Лиш Ісусом в серці радість, а без нього ніч навкруг. Ісус наш добрий пастир, Він наш батько і наш друг. З ним завжди долати легко всі проблеми у житті. Він ніколи не залишить у життєвій боротьбі. Без Христа немає щастя, нема мир у серцях. З Ісусом вічна радість на землі і в небесах. Амінь.